скільки грошей витратили на потреби апарату Житомирської військової адміністрації протягом минулого року. У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Андрієм Рогальським. Це дитина, яка любила Україну, сидячи за шкільною партою, для якої слово «Україна» – це було не лише назва держави, це було більше. Це була його бачення, патріотична налаштованість, це його переконання, це його любови. Спортсмени Житомирщини долучилися до флешмобу до Дня Соборності України. Єднаємося, тому що нам потрібно бути сильними, показати свою силу волі, національний патріотизм, щоб отримати перемогу. Протягом минулого року Житомирська обласна військова адміністрація провела більше як 60 закупівель для організації роботи та утримання свого апарату. Загальна сума закупівель склала трохи більше 1 мільйона 800 тисяч гривень. З березня по червень, згідно із ресурсом держзакупівлі, жодних договорів не укладали. Ми проаналізували всі закупівлі, інформацію про які оприлюднили, та розбили їх на умовні категорії. Ось на що витрачали кошти у обласній адміністрації. На теплопостачання витратили більше як півмільйона гривень. Вдвічі менше обійшлося обслуговування програмного забезпечення та ремонт комп'ютерної техніки. Палива у обладміністрації придбали майже на 210 тисяч гривень. За послуги телефонного, поштового зв'язку та передачі даних заплатили 191 тисячу гривень. На 5 тисяч менше заплатили за продукцію для проведення нагороджень та привітань – рамки, подяки, квіти та годинники. Ремонт автомобілів та запчастини до авто, шини та шиномонтаж обійшлися у більше як 120 тисяч гривень. Договорів на придбання канцелярії уклали на суму більше як 105 тисяч гривень. На більше як 80 тисяч придбали воду. Комп'ютерне, мережеве обладнання обійшлося у 46 тисяч гривень. Більше 25 тисяч заплатили за ремонти та обслуговування кондиціонерів. На господарське приладдя витратили майже 17 тисяч гривень. Послуги з охорони та обслуговування сигналізації, в тому числі пожежної сигналізації, обійшлися у 14 тисяч гривень. Всі товари та послуги ми розбили на кілька категорій. Ось топ-5 потреб, на які витратили найбільше грошей. Найбільше витратили на теплопостачання. Більше як півмільйона гривень заплатили комунальному підприємству з експлуатації адмінбудинків обласної ради. За послуги з обслуговування програмного забезпечення, ремонт та сервіс комп'ютерної техніки чотирьом виконавцям робіт заплатили майже 270 тисяч гривень. На 60 тисяч гривень менше апарату обладміністрації обійшлось паливо. Бензин та дизельне пальне продавали два постачальники. Майже 200 тисяч гривень отримали компанії «Укрпошта», «Укртелеком», «Вузол спеціального зв'язку» та «Інтернет-провайдер». Вони надавали обладміністрації послуги із поштового, спеціального, телефонного та інтернет-зв'язку. У майже 190 тисяч гривень обійшлися святкування та нагородження. Протягом року у обладміністрації 4 рази купували бланки подяка, 3 рази букети квітів та двічі рамки для грамот. Окрім того, на майже 50 тисяч гривень придбали 21 годинник. Наступний рейтинг ми визначили за найбільшими сумами, які прописані у договорах із постачальниками чи виконавцями робіт. На першому місці цього рейтингу знову теплопостачання і більш як півмільйонний договір із комунальним підприємством облради. У компанії із Запоріжжя обладміністрація придбала майже 4 тонни 95-го бензину. Угода обійшлась у майже 200 тисяч гривень. Трохи більше 110 тисяч гривень отримало підприємство інвалідів «Гарант». За умовами договору підприємство підтримувало роботу комп'ютерних мереж та серверів апарату адміністрації. На 100 тисяч гривень уклали договір із «Укртелекомом». У таку суму обійшовся телефонний зв'язок та послуги із передачі даних. Замикає топ-5 компанія, яка перебуває на третьому місці рейтингу – підприємство інвалідів «Гарант». Ще один договір з ними обладміністрація уклала для обслуговування та оновлення програмного забезпечення. Ми продовжимо досліджувати, скільки витратили на потреби своїх апаратів інші органи влади Житомирщини. Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне. Житомир. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Андрієм Рогальським. За пресну пам'яту раба Божого новопредставлено воїна Андрія за спокій. Блаженну пам'яті Господу помолимось. Андрій Рогальський навчався у Житомирському ліцеї номер 28. Хлопець неодноразово брав участь у наукових учнівських олімпіадах, каже вчителька географії Тетяна Магалецька. Він мав по більшості дисциплін високий рівень, на той час 10, 9, 11 балів. Ось і Андрій, звісно, потім навчався в університеті, вступив в університет, от, і гідно представляв честь звання ніс випускника нашого ліцею. Його доказом того можуть бути оцінки, які ви бачите, будь ласка, в журналі реєстрації атестатів.
Це дитина, яка любила Україну, сидячи за шкільною партою, для якої слово «Україна» – це було не лише назва держави, це було більше. Це була його бачення, патріотична налаштованість, це його переконання, це його любов. Коли ми показували там Україну, очі Андрія горіли. Взагалі він любив географію, любив світ. Андрій Григорович у зв'язку з початком повномасштабної російської агресії добровільно влився в ряди Збройних сил України, власне, до складу одного із спецпідрозділів Збройних сил України, і захищав нашу Україну на сході нашої держави. Власне, він і загинув 12 січня 2023 року, беручи участь у обороні одного із міст на сході нашої країни в Донецькій області. Іван Ільїн – двоюрідний брат Андрія Рогальського. Хороший хлопець був, дуже хороший, спокійний. Зустрічалися, приїжджали в гості до нас, общалися, як брати, общалися. Я не знав, що він на війні, Мені це подзвонили, сказали, що немає, та й все, що він погиб. Настоятель собору отець Богдан розповів, що від початку російської агресії відслужив панахиди за багатьма воїнами, котрі загинули, боронячи Україну. Сьогодні для того, щоб ми могли дійсно бути такими свідомими і прекрасними українцями, треба платити. І та плата є дуже страшною, гіркою і великою. Це людське життя. У Андрія Рогальського залишились мати, батько та сестра. Поховали воїна на Смолянському військовому кладовищі. На стадіоні Полісся спортсмени та тренери Житомирщини долучилися до флешмобу до Дня Соборності України. У ньому взяли участь понад 200 людей. Я хочу підтримати Україну. Ми всі тут прийшли, щоб підтримати Україну і показати, що ми є тут, що ми нікуди не підемо, що ми бажаємо всі одного – це перемоги, і без перемоги ми нікуди. Серед учасників флешмобу – 50 легкоатлетів спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Спортсмени щойно повернулись із чемпіонату України. І ми сьогодні беремо участь у нашому флешмобі. І можемо сказати, що вчора ми приїхали з чемпіонату України серед юніорів, де ми дуже гарно виступили. Школа завоювала 13 медалей, а область 14. І друге командне місце серед всіх областей України. Ті ж спортсмени, ми виступаємо за Україну, тому що ми хочемо показати, що ми тут, ми нікуди не підемо. Повинні бути всі разом. Взагалі в центрі поля у нас буде розвернуто великий прапор 25 метрів довжини, 3 метри ширини. Навколо прапора будуть 14 прапорів в формі кола і в формі прямокутника також буде 48 прапорів. Між ними будуть стояти також дітки, між ними буде символічна стрічка єднання. Ось буде спільне виконання гімну. Такі подібні акції проходили по всіх теренах нашої країни під назвою «Нитка єднання», «Стрічка єднання». Ось. І ми, власне кажучи, спортивна громада, вирішили під'єднатися до такого флешмобу, до такого патріотичної такої акції і провести саме на стадіоні Полісся. Для нас це є символічно, адже тут зібрана спортивна громадськість нашої області. Ну і вирішили таким чином долучитися до акції. Ми об'єднуємо сьогодні не тільки спортсмени, а всю молодь цих людей. Єднаємося, тому що нам потрібно бути сильними, показати свою силу волі, національний патріотизм, щоб отримати перемогу. Тільки при боротьбі наші, коли будемо сильні, ми зможемо перемогти. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир. Четвертого січня у Житомирі буде ясно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 2 до 0. У Бердичеві ясно, опадів не прогнозують. Температура від 3 градусів нижче 0 до плюс 1. У Коростені буде ясна погода без опадів. Температура повітря від мінус 2 до 0. У Малині ясно без опадів. Температура від 4 нижче 0 до плюс 1 градусу. У Звягелі ясно, опадів не прогнозують. Температура повітря від мінус 2 до 1 градусу з позначкою плюс. У Овручі очікується ясна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 2 до 0.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям. Залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію 101. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять. Як і чим живе Україна в умовах війни? Про все найважливіше – життя країни та світу. Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації. У дворі залишилася ось така вирва. Про перемогу заради життя. І про життя заради перемоги. Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного. Як говорити з дітьми про війну і знизити їхню тривожність? Щоб підтримати дітей, дотримуйтесь таких рекомендацій. Відповідайте на запитання дітей, навіть на найбільш тривожні, чесно і короткими фразами. Кажіть, що зараз у нашій країні війна, але наша армія дуже сильна і зупиняє ворога. Поясніть, що сигнал тривоги означає, що наша армія поруч, наші захисники виявили небезпеку і борються з нею. І про нашу безпеку дбають. Запевніть дитину, що вона у безпеці, повторюючи їй: «Я доросла чи дорослий, я тебе захищу, я з тобою, у нас є план, я знаю, що робити». Говоріть про перемоги нашої армії, перелічуйте кількість знищених ворожих танків, літаків, уникайте теми людських жертв, скажіть, скільки і які країни нас підтримують. Не соромте за страх. Дозволяйте проявляти будь-які емоції. Переміщуючись в укриття, візьміть із собою іграшку, іншу улюблену річ, чи стискайте руку. Зробіть мотанку з хустинки. Робіть будь-які вправи, що задіюють тіло. Вправи на розтягування, потягування, стрибки. Разом співайте, малюйте, грайте у слова та інші ігри. Виконуйте заспокійливі вправи. Уявляйте місто та країну під веселкою. Відштовхуйте та виганяйте страх криком та рухами. Якщо дитина бліда, розгойдується, не реагує на контакт, розітріть руки, мочки вух. Дайте шоколад і солодкий чорний чай. Візьміть на руки, похитайте. Почніть співати пісню, яку дитина пам'ятає. Звертайтесь на ім'я, говоріть «мама» або «тато» поруч. Згодом дайте тетріс на телефоні або пограйте в дартс або гру, пов'язану з просторовим сприйняттям. Вірте в Україну. Ми переможемо. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.